Друзі, всім привіт! Якщо ви нещодавно побачили новину, що голлівудський блокбастер «Дюна», частина 2, був знятий на рехаузи від української компанії Iron Glass, і ви про це нічогісінько не знаєте, тоді вам у цей огляд. Якщо коротко в двох словах, то рехаус компанії займаються переробкою вінтажних фотолінз під сучасні кіновимоги, місцями покращуючи оптичні та механічні властивості. Якщо ви взагалі почули вперше слово рехаус і вам здається, що переробка фотооптики – це ні-ні-ні, нам треба тільки сучасні кінолінзи, то я вас можу запевнити, що переробкою фотооб'єктивів під кіновимоги почали займатися такі компанії, як Arri, Canon, Panavision ще з далеких 70-х років. Тож повернемось до «Дюни». Цей фільм був знятий на рехаузи Arri Movicam, або він же Olympus, та радянські рехаузи від Iron Glass SET MK2. В чому різниця між рехаузами-модами, це буде наступне відео, а зараз я відповім на декілька питань, які дуже часто нам задають. Це не нові лінзи, які були створені по вінтажним мотивам. Це саме ті старі лінзи, але вони були дуже сильно перероблені механічно. Оптично це той самий Helios, який, можливо, в когось валяється на полочці, в шкафу або досі в якогось дідуся на базарі. І тут головна різниця. Так а за що платити такі гроші, коли ви можете начебто купити ту лінзу за 200 гривень? Давайте розберемось. Припустимо, що ви знайшли оригінальний Helios або будь-яку іншу радянську лінзу в якомусь стані. Перше, на що вам треба звернути увагу, це як ця лінза виглядає на просвітлення, саме стан оптики. Тому що тут може бути розслоєння склейки, тут може бути грибок, всяка пиляка і, звісно, купа слідів від того, коли ми протираємо це рукавом, майкою або іншими засобами, які не радять. Це все залишає свій слід. Далі це механічний стан. Об'єктив може бути механічно пошкоджений, і тому його доведеться відновлювати. Або, можливо, він піде на смітник чи на деталі. Як мені сказали на одному із ренталів, просто робота за те, щоб змазати лінзу стару в гарному стані. Просто зробити ревізію. Вартує 1500 гривень. Зачасту це може вартувати дорожче, ніж вартість цієї лінзи. А якщо ви скажете, що в гарному стані можна купити лінзу на OLX чи на eBay, то я вас трішечки розочарую, тому що зараз ви побачите лише здебільшого обяви перекупів. І вам майже жоден перекуп не покаже фотографії лінз на просвітлення, в якому оптичному стані вона. Вона буде супер класно сфотографована, але в якому оптичному стані ви це дізнаєтесь лише після покупки. І тому можете більше не мріяти про те, що можна купити цей об'єктив за якісь там 100, 200 чи 1000 гривень, тому що дідусь на базарі теж знає вартість цих лінз. Тепер уявімо, що у вас уже є лінза в якомусь гарному стані. І один із нюансів. У Радянському Союзі коефіцієнт браку був дуже високий, тому зачастіше ви можете почути про ці лінзи як «совєтське гамно» або якісь інші інтерпретації цих слів. І це частково може мати правду, тому що оптично два ідеальних об'єктиви можуть бути по факту один куском мила, а інший дуже різким. І коли ви спробуєте хоча б у ренталі чи у якогось друга, в якого є оригінальні перероблені сінімоди чи рехаузи від Iron Glass, ви дуже здивуєтесь, як радянські лінзи можуть малювати. Підрахуємо варіанти вартості, якщо ви хочете зібрати сінімод самі. Вам знадобиться якийсь нормальний перехідник, тому що дуже дешевий китайський буде вам давати люфти та неприємні приколи. Один із них вас буде чекати, коли ви поставите об'єктив на вашу камеру, прикрутите сюди будь-яке кільце для мотору фокуса, почнете крутити, і у вас об'єктив тупо викрутиться з перехідника. І дай Бог, щоб ви це побачили вчасно, а не коли лінза вже опиниться на підлозі. Ви можете, звісно, підібрати варіанти резинових шестерень, але якість не завжди буде вас влаштовувати. Звісно, ви можете надрукувати на 3D-принтері шестерні. Але якщо у вас нема 3D-принтера і ви не інженер з печаті, то вам знадобиться деякий час на те, щоб підібрати висоту шестеренок, товщину пластика, якість пластика, щоб у вас не повиривало зубчики, коли ви будете крутити мотором. А для того, щоб ставити фільтри одного діаметру на всі ваші лінзи, вам знадобиться степ-ап-кільце. Ви можете також купити саме дешеве степ-ап-кільце за там щось 10-20 центів чи 50 центів на AliExpress.
Але я вас попереджу, що фільтр у тому перехіднику буде дуже закусюватись, а інколи він може застряти і вам доведеться виймати ваш дорогий фільтр пасатіжами. Тому раджу купувати лише нормальні дорогі степ-ап-кільця і до них нормальні кришечки. Не оті пластикові там за 5 гривень. Ну, вибачте, у вас оцей весь набір буде коштувати значно дорожче, а ви будете економити на кришечки за 5 гривень, яка випадково в рюкзачку відскочить і об щось потім поцарапається. Тому беремо нормальні кришечки, і такий комплект буде вартувати в середньому десь $50. І для деяких це буде шок, тому що лінза в них могла коштувати значно дешевше. Тепер беремо шестерні. В середньому шестерні можуть вартувати $20-25. І зазвичай в Україні вам їх ніхто не продає, ви їх маєте купувати десь з-за кордону, з Франції, з Америки або ще десь. Плюс вам треба буде заплатити доставку, а якщо буде декілька цих шестеренок і сума набіжить понад $150, ви ще заплатите розтаможку. Будь-які нормальні перехідники, вони будуть вартувати в середньому десь $20-30. В порівнянні у Iron Glass ви отримуєте нормальні кришечки, додатково тут ще є металева бленда, всі шестерні вони виповнені з алюмінію. Це значно краще, ніж будь-яка пластик чи резина. Плюс лінза механічно відновлена, вона змазана і оптично вона має дуже ідеальний стан. Ви зачасту в такому стані лінзи в магазині можете не побачити. Додатково у об'єктиві від Iron Glass може встановлюватись велика кількість опцій, такі як внутрішнє кольорове просвітлення, модифікація анаморфейку, покращене просвітлення, багатоліпісткова діафрагма. Не на всі лінзи, але на деякі це буде дуже прикольним ефектом. А також багато варіантів байонету на ваші камери. І якщо ми підрахуємо різницю витраченого часу на те, щоб зібрати самому і просто відкрити, подивитися, що, наприклад, той самий Helios може вартувати $200, і, звісно, спочатку ціна буде казатись високою. Але ціна усієї всієї комплектації, плюс вам треба, щоб це хтось зробив, якщо ви самі це не можете, або якщо ви дівчинка і ви просто хочете взяти лінзу і знімати, ну вибачте, вам безкоштовно майже ніхто це не буде робити. Підводячи резюме, я можу сказати, що насправді це не дуже велика ціна, якщо ви займаєтесь комерційною зйомкою. А якщо ж ви займаєтесь лише експериментами або тільки вчитесь знімати відео, то оці всі штуки вам насправді не потрібні. І ви, в принципі, можете взяти оригінальний Helios і не витрачати гроші на усе інше. Але якщо вам не пощастить з екземпляром того самого Helios чи будь-якої іншої радянської лінзи, то просто ви будете мати думку, що радянські лінзи – це дуже погані лінзи. І якщо ви хочете унікальні малюнки, раджу вам придивитися саме до вінтажних об'єктивів в цілому. До нових зустрічей!